Суців. К нам на нашу площадку. Доброго дня ще раз. Доброго дня. Вітаю вас від імені Національного реєстру рекордів вже як рекордсменів України. Отож, хочу оголосити, що сьогодні, звичайно, завдання в нас стояло непросте. Порахувати дітей було складно, зафіксувати всіх, хто співає, мабуть, також було непросто. Але сьогодні ми оголошуємо, що нове національне досягнення встановлено. Кількість 2432 дитини. Свідченням цього рекорду є ось такий сертифікат, який я сьогодні з задоволенням вручаю. Херсонська обласна держадміністрація, організатор рекорду.
книгу, куди війде і ваш рекорд. Слава Україні! Херсон – це українське місто! Так! Слава Україні! Ну що ж, херсонці, я вітаю вас встановленням цього надважливого, надпатріотичного, нашого з вами спільного рекорду. Дякуємо вам за це! Ваші оплески! Дужче і дужче кругом пісня гримить соловія. Гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя!